Мы привыкли, нас били, а мы летали. Вітаю, незламні українці. У Путіна сьогодні коментують гучну заяву Алли Борисівної Пугачової. Нагадаю, вчора вона написала, що прошу зачислить мене в ряди іноагента моєї любимої країни, бо я солідарна зі своїм мужем Максимом Галкіним, чесним, порядочним і іскренним чоловіком. В цьому дописі Алла Пугачова повністю солідарна зі своїм чоловіком і хоче для своєї Росії мирної житті, свободи слова і прекращення гибелі наших ребят за ілюзорні цілі, ділячи нашу країну ізгоєм і утяжеліючи життя наших граждан. Ну, єдине, чого б хотілося, Пугачова жодного разу не згадала ні українців, ні трагедію в Бучі, ні в Ізюмі, ні те, що відбулося в Маріуполі, але це вже заявляв Максим Галкін. Отже, у Путіна Пісков сьогодні коментує заяву Алли Борисівної, а також українські та російські зірки відреагували на допис від Пугачової. Маємо реакцію від Алана Бодоєва, від Світлани Лободи, також від російського репера Тімоті, який нещадно засудив рішення Пугачової підтримати свого чоловіка. Это президент Путин. Також Лайма Вайколи висловилася, і депутати Госдуми Російської Федерації Петр Толстой, всі комунелінки коментують Пугачовою. Ну, підняла свою бучу в Росії. Пусть врут, все кричаем от нових предательств, подбиты и смены, и ждет доказательств. Давно чекали від Алли Борисівної таких потужних заяв, як і її потужні пісні. І вони сьогодні мають місце бути. Хто крилів лишився, не должен здаватися, он должен над страхом потери подняться. Прес-секретар Путіна реагує на заяву Алли Борисівної Пугачової. Нагадаю, що на початку вересня Пісков сказав, що Галкін допускав очень плохі висказування, в связі з чим йому явно з нами не по путі. В той час, коли від Пугачової російська влада подобних заявлений не слышали мы от Аллы Борисовны. Представитель Кремля добавил, что президент Путин вполне нормально относится к певице, они знают друг друга и неоднократно встречались. Это было раньше, але Пугачова заявляла, что если відкриєте кримінальне провадження або Максиму буде заборонений в'їзд в Росію, то я почну говорити і я не зупинюсь. Власне, цього вона і дотримується досі. І Пісков сьогодні лопнув від заяви Пугачової. Не буду коментувати ніяк цю тему. Я не думаю, що це вопрос, який відноситься до Кремлю як-то. Тому я не буду це коментувати. Признають ли Аллу Пугачову інагентом Кремля, це рішать свише. Так, як це зробили з Максимом Галкіним. Аргументы были такие, что я якобы получал денежные средства из Украины и на них осуществлял политическую деятельность. Конечно же, это неправда. Невелика кількість росіян, яка проти війни Російської Федерації з Україною, сьогодні радіє після допису Алли Пугачової. Маша Машкова, російська акторка, яка знімалася в серіалі «Кріпосна», сьогодні оголосила тренд «Позови мене з собою», як з пісні Алли Борисівної Пугачової, признати усіх лідерів думок і навіть її іноагентом Кремля. Позови мене з собою, я прийду сквозь злые ночі. Машкова додала, що президенти приходять і уходять, а королева у нас одна. Всім моїм знайомим і близьким в Москві, ви знаєте, хто ви, я скучаю по вам дуже. Сьогодні в перший раз за багато місяців у мене є надіжда, додала Маша Машкова. Репер та затятий путініст не міг також оминути заяву від Алли Борисівної. Він її нещадно критикує. Думає, що поливати помоями свою любимою страну і хихикати над її політичним рішенням і вектором в місті з кучкою мігрантів в небольших європейських залах – це настояще достоинство і патріотизм, пише Тімоті.
быть излюбленной властью и всю жизнь получать госнаграды, практически собрать полного кавалера ордена и споткнуться на получение последней степени, здесь скорее правда, о которой не знает читатель. Зато читатель хорошо помнит, что иноагент полжизни проработала на федеральном Первом канале, и именно по этой причине его узнала вся любимая страна. Желаю вам удачи, написав Тимоті, але я йому просто скажу, не заздри, тому що таких пісень, як в Алли Борисівної, немає вас нікого. Ці пісні будуть слухати століттями, а не те, що... Мой лучший друг – это президент Путін. Лайме Вайколи захистила подругу Пугачову, вона написала: «Алла, горжусь і восхищаюсь». Я нагадаю, що латвійська співачка нещодавно підняла прапор України на своєму концерті і також заступилася за Пугачову, коли пропагандистка Симонян висміювала її та Максима Галкіна в Росії, або краще сказати, на Росії. Латвійська співачка заступилася за нею. От Світлана Лобода також підтримала і подякувала російській Примадонні. Вона написала: «Спасибо, дорогая, любимая Алла Борисовна». А от режисер Алан Бадоєв теж відреагував: «Яїць і серця більше, ніж у мужчин у Алли Борисовни». Отак написав Алан Бадоєв у своєму інстаграмі. А в інших депутатів та затятих путіністів горить і палає. Депутат Госдуми Петр Толстой написав: «Мені жаль, що Пугачова бывшая, самая популярная певица страны, настолько утратила связь с реальностью и солидарность с теми, кто сегодня желает поражения России. Теперь ее место в историческом музее времен СССР. Самое, наверное, грустное для артиста – перестать чувствовать свою страну и свой народ. Выпасть из истории родины своей, и у нее, в отличие от Галкина, другой страны не будет. И иноагентом она не станет, и поддержки среди порядочных русских людей уже не найдет. Победим без ее песен», написав оцей Петр Толстой. И Борис Корчевников теж багато негативных комментариев, не хочу навіть зачитывать. Елена Дропенко: «Пугачева женщина умная, должна предугадать последствия сказанного. Если она решила поддержать мужа, пусть вместе с ним путешествует по миру». Але знаете, как заявляет Алла Борисівна та Максим Галкін, в них немає кордонів. І це правда, тому що вони не побоялися піти проти диктаторського режиму Владимира Путіна і всієї влади в Росії. Вони її висміюють і таким чином показують, що голос в Росії теж є. Во-первых, я не занимаюсь политической деятельностью. Во-вторых, я занимаюсь юмористической деятельностью, политической сатирой и юмор, то, что делал и делаю на протяжении почти уже 28 лет. Шутил раньше над политиками 90-х, потом начало 2000-х, сейчас над нынешними. И считаю своим неотъемлемым правом на труд, на жанр высмеивать то, что волнует меня. Никогда я не был никем ангажирован. Что касается денежных средств из Украины, слушайте, ну когда выступал в Украине, это было последний раз лет 10 назад, ну тогда получал какие-то гонорары. Уже много лет ни копейки, вообще ни за что не получаю. Поэтому доказательная база Министерства юстиции не выдерживает никакой критики. И вообще я не понимаю, на чем основывается. Вообще не знаю, зачем меня толкают в политику, хотя я никогда к политике не стремился. Что касается моего неотъемлемого права высказывать свое мнение, свое искреннее мнение, когда мне хочется что-то изменить, чем-то поделиться, сказать то, что меня волнует, я это делаю как гражданин, как человек, как соотечественник, то это та искренность, которая, ну, она не оплачивается. Мы живем с вами в непростое время, мы являемся, как вы понимаете, свидетелями, очевидцами величайшей людской трагедии, гуманитарной катастрофы мирового масштаба, когда миллионы, миллионы украинцев теряют свой кров, теряют свои дома, вынуждены покидать свою родину, не имеют средств к существованию. Поэтому я решил часть денег, которые я заработаю на концертном туре в Израиле, перечислить в помощь беженцам. Я думаю, вам будет это приятно знать, потому что мы не просто таким образом встретимся на концертах, посмеемся вместе над актуальным юмором, но и сделаем вместе благое дело. Ну это же нормально. Я не торгую своим мнением, я с ним делюсь бескорыстно, говорю то, о чем меня волнует, и буду говорить. И считаю, что это мое неотъемлемое право, закрепленное в Конституции, так же, как и право на труд, в котором мне сейчас отказывают, просто потому, что я имею свое мнение. Поэтому не упрекайте меня в предательстве. Предательства здесь нет. Просто вы в себе, в голове, разграничьте власть и родину.
Я всегда это различал. Есть власть, есть Родина. И есть зрители, которым я буду верен всегда, где бы они ни жили. Для меня нет границ. Вот, собственно, и все. Иноагентом я себя не считаю, но так как я нахожусь в компании очень достойных людей, то буду считать это некой наградой и торжественность шлепать у себя на лбу этот знак, что я признан иноагентом. В общем-то, мне не привыкать, какая-то беспрецедентная кампания по очернению моего имени развернута. Мне кажется, несоразмерная ни моей фигуре, ни проблемам сегодняшнего дня в Российской Федерации. Иногда меня даже удивляет, потому что мне кажется, что у власти сейчас должны быть другие заботы, нежели борьба со мной, как с иноагентом. Но столько лжи про мои концерты, про то, что я на них говорю, якобы я ругаю Родину, очерняю своих соотечественников. Все это неправда, конечно. Но на чужой роток не накинешь платок, иногда такое колесице несут, даже мне зазорно это опровергать. В общем, вот и все. Те, кто приходит на мои концерты, к сожалению, российским зрителям концерты я сейчас подарить не могу, просто мне не дают это делать. Но те, кто приходит на мои концерты, знают, что там, о чем там и как там. Я не готов, естественно, отказываться от политической сатиры, от политического юмора на потребу сегодняшнего дня в угоду нынешней конъюнктуре. Потому что я должен рассказывать то, что остро, актуально, смеяться над тем, что действительно достойно высмеивания. И это особенность моего жанра, иначе тогда этим незачем заниматься. Приходите на мои концерты. В ноябре, кстати, будет тур по Литве. Вот что я хотел объявить. 10 ноября Вильнюс, 11 ноября Шауляй, 12 ноября Клайпеда и 14 ноября Каунас. Все подробности по ссылке в сторис, либо на моем сайте. Он указан в шапке профиля. Там же, где указано, что я теперь иноагент. Ой, чудные дела твои, Господи. Хотя это Господь не имеет. Господи, не... Чи визнають Аллу Борисівну Пугачову іноземним агентом, ви побачите далі, але її голос має значення. Зараз багато передовиць. The Guardian, Washington Post, усі пишуть, що... Російська поп-зірка виступила проти війни в Україні. Дякую, що дивилися. Підписуйтеся на YouTube-канал Ростислав Продакшн, включайте дзвінок, аби не пропускати сповіщення, і залишайте коментарі під підтримку цього відео. Це правда, нема кордонів, як і для Максима, так і для Алли Борисівни. Слава ЗСУ, вперед, до перемоги! Я...